За останні добу в Одеській області зафіксували 545 нових випадків COVID-19, з них 292 – одесити та 253 – жителі області. Загальна кількість інфікованих з початку пандемії на Одещині досягла позначки 26293 випадки. Від ускладнень, спричинених вірусом, померло 7 жителів області. В Одеській інфекційній лікарні на стаціонарі перебувають 212 пацієнтів, ще 22 людини з підозрою. Зараз в опорних лікарнях Одеси є 62 вільні ковідні койки. За добу одужало у місті 234 людини, а в області рекордні – 1253. Коронавірус продовжує забирати життя не лише пацієнтів, а й медиків. З початку пандемії країна втратила 212 спеціалістів. Президент України готує законопроект, аби діти померлих медпрацівників мали змогу навчатись у вишах за кошти державного бюджету.